Боярці відбувся районний фестиваль до Дня захисника України «З війни до миру – повернення». Його мета – сприяти воїнам в адаптації до мирного життя, а молоді – допомогти зрозуміти, як їм пощастило жити в часи героїв, які потом і кров'ю виборювали нашу незалежність. Слід зазначити, що проведення такого масштабного патріотичного дійства було б неможливим без підтримки голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослави Смірнової та голови Києво-Святошинської ради Вадима Гедульянова. Сьогодні тут більше 600 хлопців, які зібралися для того, щоб привітати один одного, побачити один одного, поспілкуватися. І, звичайно, ми в цей день звертаємося до всіх наших героїв, до всіх наших воїнів зі словами вдячності. Високопосадовці взяли участь у молебні за Україну, відзначили ветеранські організації, учасників бойових дій, їхні родини та організації, які займаються підтримкою військових. Вручили почесні відзнаки герой-захисник Києво-Святошинського району. Серце радіє, що в нас є справжні чоловіки в Україні, які мужні, які сильні, які мудрі, які готові захищати свою сім'ю, готові захищати свою родину, захищати свою батьківщину. До участі у фестивалі запросили учасників бойових дій із усього Києво-Святошинського району. Для них розробили і презентували програму соціальної адаптації та реабілітації. А для молоді розгорнули виставку зброї та військової техніки, організували показові виступи кінологів, почастували солдатською кашею з польової кухні. Одне слово – старалися, щоб цікаво було всім. Тут локації, допомога, і юридична допомога, і психологічна допомога. Військові, які показують свою зброю, зони АТО, люди, які показують різні боєприпаси. А відтак не обійшли увагою і найменших. Вони виготовляли для воїнів ангелів-охоронців. У нас деякі ангели білі, деякі в вишиваночках. Ну, такий символ доброго ангела для наших батьків. Бо кожен тут приходить, кожного батька або був на фронті, або є на фронті. Бажаємо ангела-охоронця кожному з них. Побували на фестивалі і чимало волонтерів. Багато з них допомагають армії з перших днів боїв. Довелося всякого побачити. Один з них – голова благодійного фонду «Фастів мир» Едуард Капелов. Навіть зібрав колекцію смертельних експонатів із найгарячіших точок цієї війни. Це град, це смерч осколки з мінометів. Патріотичне свято у Боярці тривало до самого вечора і завершилося святковим концертом за участі відомих українських гуртів. Галина Камінська, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».